Російський наступ на Харків, терор енергосистеми та викрадення американського солдата росіянами. Це ті теми, які будемо обговорювати з вами у традиційних підсумках тижня. Софія Трощук, Богдан Упока та найважливіше за останні дні розкажемо далі. Росія планує черговий наступ на Харків. Саме такі ПСО кремлівська пропаганда намагається поширювати в українському медіапросторі. Певні спроби цього тижня вони все ж таки зробили. За офіційними повідомленнями, за добу 9-10 травня росіяни посилили обстріли північної частини області. Спільнота Deep State тим часом повідомила, що в районі Харківщини почалася активізація з боку ворога. Йдеться про більш щільні обстріли різними засобами вогневого ураження прикордонних населених пунктів Харківщини. Наразі обстріли продовжуються, зокрема, у районі міста Вовчанськ. Також активно застосовуються системи РЕП та безпілотники. Наявних ресурсів, які ворог задіяв зараз, не вистачить для глибокого просування. Наразі окупанти здійснюють дестабілізацію в прикордонних районах, але невідомо, скільки основних сил вони готові задіяти для даного маневру, кажуть аналітики Deep State. Про велику кількість вкидів повідомляє і Головне управління розвідки. Там застерігають перед новим витком ворожих ІПСО та закликають до єдності українського суспільства. Так, адже разом із загостренням обстановки на фронті противник посилює дестабілізаційні зусилля, спрямовані на розкол українського суспільства. Зокрема, може використовувати для цього масові заходи, куди вкидає власні провокації. Цілями противника є не лише військовий об'єкт, а також і цивільна інфраструктура, лікарні, вокзали та скупчення людей. Спроби російських інформаційних кампаній з використанням політичних гасел, що роз'єднують суспільство, паразитують на справжніх проблемах, але чимало з них спричинені агресією путінської Росії. Ворог уміє чудово маніпулювати почуттями та зневірою, емоціями та фактами, перемішує правду з брехнею. Тож українські фахівці з інформаційних операцій роблять усе можливе для захисту нашого суспільства. Проте їм потрібні також наші розуміння та допомога. Ідьом, прориваємося, молимося за армію. Саме такими наративами зараз кишить російська пропаганда. Але ресурсів утнути щось масштабне у них поки немає. Чи з'являться у майбутньому? Ну, хороша нагода нагадати усім. Пильнуйте за офіційними повідомленнями наших відомств. Український президент Володимир Зеленський у п'ятницю заявив, що росіяни почали контрнаступальні дії на Харківщині. А далі зацитую. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Можливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, але наші військові, наше командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Росія і терор – це слова-синоніми. Тепер це бачить увесь світ. І так само світ дивиться на так звану інавгурацію головного терориста на болотах. А опісля – за його черговою терористичною атакою по Україні. Вночі 8 травня росіяни масовано запускали спершу шахеди, а потім і крилаті та балістичні ракети. Під ударами опинилися енергооб'єкти по всій Україні, зокрема і теплоелектростанції. Поранення отримала дитина і двоє дорослих. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук розповів, що російські війська випустили 55 ракет різних типів та 21 ударний дрон. І додав, що вперше за довгий час вивели в море носій крилатих ракет «Калібр» та атакували цими ракетами. До відбиття нападу залучили авіацію, зенітні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби ЗСУ. І збили вони дуже багато, за що їм подяка. Та, на жаль, не обійшлося і без влучань. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що росіяни атакували об'єкти енергетики у 6 областях – Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій. Ворог хоче позбавити нас можливості достатньо виробляти та передавати електроенергію, написав міністр. В «Укренерго» зазначили, що це вже п'ятий масований удар по енергетиці, починаючи з 22 березня. Уражень 8 травня зазнали тепло- та гідроелектростанції. Також російські шахеди пошкодили обладнання одного з об'єктів «Укренерго» в центральному регіоні. Потужні вибухи також лунали на Київщині. Там усі цілі вдалося збити, однак уламки пошкодили приватне майно людей. На Полтавщині безпілотник влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури, там спалахнула пожежа. На Запоріжчині теж були руйнації, але обійшлося без постраждалих. В Кіровоградській ОВА також повідомили про пошкодження об'єкта критичної інфраструктури.
Лунали вибухи і в Івано-Франківській області. Там постраждала енергетична інфраструктура. Дісталося і Львівщині. Під ударом опинилося підземне газосховище у Стрийському районі та ТЕС у Червоноградському. Загалом на Львівщину залетіли 12 російських ракет, і 8 із них збили. Тому знову повертаємося до таких неприємних новин про можливі відключення світла. Адже обстріл знеструмив багато об'єктів у різних областях, а в «Укренерго» попередили про дефіцит електрики. Залишити українців без світла – ось справжня мета терористів. Тому ми їх так і називаємо. А от президент України Володимир Зеленський пов'язав черговий масований удар по об'єктах енергетики з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Весь світ має чітко розуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму, йдеться у його заяві. Саме так. Світ не має дати шансу. А має дати більше далекобійної зброї для ударів по Росії, адже тамтешні, назвемо просто тамтешні, розуміють тільки силу, коли в них там в тилу буквально палатиме. А для ударів по таких цілях ідеально підійде зброя західних союзників. Однак вони поки що не дозволяють цього робити. Тому Україна бере це у свої дрони. Безпілотний літальний апарат 9 травня атакував російський нафтопереробний завод у місті Салават у Башкирії. А це орієнтовно майже 1500 кілометрів від українського кордону. Це вперше Україна завдала удару по Російській Федерації на таку відстань. Голова Башкирії Радій чи Радій Хабіров точно не зрадів таким новинам і повідомив, що дрон атакував промзону міста, внаслідок чого сталося задимлєння в районі однієї з установок підприємства «Газпром Нафтохім Салават». Це спроба зганьбити наше свято, піддаватися провокаціям не можна. Усіх ще раз із Днем Побєди, заявив керівник регіону. Ну, Побєда, ну, побідітелі. Російські інформаційні ресурси повідомили, що нафтопереробне підприємство у Башкирії атакував безпілотник, після чого на території заводу почалася пожежа. Дрон наче влучив в установку, що відповідає за розщеплення сирої нафти. Також удар на себе взяла і насосна станція, але пожежі, на жаль, не було. «Газпром Нафтохім Салават» – один із найбільших у Росії виробничих комплексів з переробки нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, диспалива та інших видів нафтопродуктів. За інформацією від джерел 24-го каналу, цей удар – також робота Служби безпеки України. І це було рекордне за дальністю застосування українського безпілотника – майже 1500 кілометрів. А це значить, що російські НПЗ та нафтобази, які працюють на ВПК, не можуть себе почувати в безпеці, навіть в глибокому тилу. Крім того, у ніч на 9 травня українські безпілотники також атакували нафтобази в Краснодарському краї Російської Федерації. Зокрема, уражені були дві нафтобази у селищі Юрівка біля Анапи. Вони є привалочними для постачання пального російським військам у Криму. А місцева влада пішла по класиці. Було близько 6 БПЛА, їх подавили, проте дещо впало на території нафтобази і почалася пожежа. А як же це так? А що це таке літіт? Ось так себе запитуватимуть росіяни, проведжаючи поглядом українські дрони, які летять атакувати той чи інший військовий об'єкт в глибокому тилу. Адже з початку року Україна регулярно завдає ударів своїми далекобійними дронами по нафтопереробних заводах, нафтобазах і загалом об'єктах, які працюють на ВПК. Ці удари суттєво впливають на нафтопереробну галузь Росії. Зокрема, Foreign Affairs вказує, що такі дії можуть призвести до скорочення доходів Кремля від експорту переробленої нафти. Росія буде змушена експортувати більше сирої нафти, що призведе до зниження світових цін, а не до зростання. Українські атаки можуть також вплинути на ситуацію в самій Російській Федерації, де ціни на нафтопродукти, такі як бензин і дизельне пальне, почнуть зростати. І ніякі красні лінії, нічого, все гуд, росіянам все подобається. А ще більше їм сподобаються, наприклад, західні зразки зброї, яка, сподіваємося, таки невдовзі полетить на бойову екскурсію в умовний Башкортостан. Однак поки все власними силами. І Україна вже виготовила сотні таких ударних дронів для атак по російському тилу. За словами очільника Укроборонпрому Германа Сметаніна, Україна уже наздогнала Росію за кількістю дронів камікадзе і далекобійних ударних безпілотників. А далі про загадкове. Про відсутність критичного мислення в американського солдата. Якого затримали на Росії.
За словами чотирьох американських чиновників, Гордон Блек був дислокований у Південній Кореї та приїхав до Росії самостійно, а не у службових справах. Офіційні особи США твердять, він закінчив свою службу і прямував назад до Америки, коли здійснив попутну поїздку до Владивостока, що на Росії. Усе для того, щоб відвідати жінку, з якою він був у романтичних стосунках. Я тут прийшла домой, тут какой-то пи***. Що за пи***? Хто ти? Хто ти, чоловік? Господи. А еще прикол. На Шевроне. Так. Мама искает вот это, Катюша. А не партизан ли ты диверсант, а? Случаем. Катюша. Приїхав він туди без дозволу начальства. Коли вдалося відшукати відомості про цього зниклого, виявилося, що солдат перебуває в СІЗО. Військовослужбовця звинувачують у викраденні жінки. Не відразу було зрозуміло, чи була це та сама жінка, яку він відвідував. Солдат був затриманий минулого четверга. Враховуючи делікатність цього питання, ми не можемо наразі надати додаткові подробиці, так каже речниця армії Сполучених Штатів Синтія Сміт. Республіканець Майкл Маккол, представник штату Техас, голова комітету у закордонних справах, сказав, що він глибоко стурбований повідомленнями про затримання солдата в Росії. Путін має довгу історію тримання американських громадян у заручниках, повідомив Маккол у пості в соцмережі X. Попередження для всіх американців, як каже Державний департамент, подорожувати до Росії небезпечно. Гордон Блек є одним із затриманих на Росії американців, серед інших є й цивільні. Арешти американців у Російській Федерації почастішали, оскільки відносини між двома країнами впали до мінімуму холодної війни, повідомляє Associated Press. За даними AP, США звинуватили Росію в тому, що вона націлена на американців і використовує їх як розмінні монети. Серед найвідоміших громадян США, які були затримані, репортер видання The Wall Street Journal Еван Гершкович, якого ув'язнили в березні минулого року, і колишній морський піхотинець Пол Уелан, якого заарештували у 2018 році. Уряд Сполучених Штатів заявив, що і Гершкович, і Уелан затримані неправомірно. Останніми роками Сполучені Штати досягли певного успіху в переговорах про обмін ув'язненими високого рівня з Росією. У 2022 році уклавши угоди, які призвели до звільнення зірки жіночої національної баскетбольної асоціації Брітні Грінер та ветерана морської піхоти Тревора Ріда. І Грінер, і Рід були визнані незаконно затриманими. В обмін на них Москва отримала торговця зброєю Віктора Бута, який відбував у Сполучених Штатах 25 років ув'язнення, і льотчика Костянтина Ярошенка, засудженого в США до 20 років ув'язнення за торгівлю кокаїном. Незрозуміло, чи ведуться переговори щодо обміну інших американців, які утримуються в Росії. Історично склалося так, що коли відносини між країнами кращі, обміни здаються більш плавними, коментує цю ситуацію агентство AP Ніна Хрущова, народжена у Москві, професорка міжнародних відносин у Нью-Йоркській школі та правнучка радянського лідера Нікіти Хрущова. Зрештою, однак доля тих, хто ув'язнений у Росії, лише в руках Путіна, сказала Хрущова. Що ж спонукало американського солдата у час російсько-української війни і великої підтримки Штатами України приїхати до Владивостока – найбільша загадка цієї теми. Але це точно не критичне мислення. Давай на цьому і зійдемося. І вже маємо хороші новини від наших союзників, цього разу від Великої Британії. І передали не вони нам, а ми їм, можна так сказати. Так, адже родина Левів, яку вивезли зі зруйнованої війною Донеччини, отримала новий дім в Англії. Про це повідомляє BBC Україна. У березні Айса та троє її дитинчат – Емі, Санта і Теді – прибули до Йоркширського парку дикої природи. До цього вони провели аж 9 місяців у притулку в Польщі, де малюків розлучили з матір'ю, і вони не могли виходити на вулицю. Працівники парку кажуть, що було зворушливо спостерігати, як родина нарешті воз'єдналась. Колін Норткот, який відповідає за хижаків у Йоркширському парку, їздив на початку року до Польщі, щоб організувати переїзд постраждалих від війни українських левів. І хоча тварини прибули до південного Йоркширу у березні, останні 2 місяці вони були на реабілітації. Колін каже, що мить, коли врятовані тварини вперше разом вийшли на двір, була для нього незабутньою.
Я почувався як гордий татусь, який вперше привів дітей до школи. Я був з ними у цій подорожі з першого дня, тому для мене це було дуже зворушливо. Сподіваємося, що невдовзі вони повернуться додому на звільнену від російських окупантів Донеччину. А щоб це сталося якомога швидше, потрібно допомагати нашим левам і левицям із Сил оборони України. Тож, до цього вас і закликаємо. А ще бережіться від ворожих атак. Звісно, перш за все йдеться про укриття, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Це дуже важливо. Але не менш небезпечними є і інформаційні, чи то пак дезінформаційні атаки ворога. Це ті, що мають посіяти хаос у нашій країні і збити з правильного шляху. Тож, зберігайте розум холодним і допомагайте українським силам оборони. А ми разом з вами зустрінемося вже наступного тижня обговорити найважливіше. Тож, залишайтесь з 24-м каналом.